показує, що можна по ньому гарно бігти. Костевич робить передачу, Худом'як повз ворота пробиває. Як у такому епізоді не влучив Ігор Худом'як? Схопися, давайте ще раз. Чотирьох людей, як він пройшов? Костевич, у мене запитання, так жодного фінта, просто на швидкості, просто прямо, як дочекався і як віддав цю передачу Костевич. Ну тут трошечки пощастило, так, що віддав, вдарив у нього. Володимир, ти зараз так аналізуєш, як забитий м'ячик.